Доброго дня! Ловимо на бліску, спінінг 2 метри. Покажи, блін. Що? 2 метри. На бліску ловимо. Здравствуй. День перший заброс у нас. Вряд ли что-то будет. Говняна, короче. Ничего. А туда где-то приземлилась. Прикол, ми коли камні ходимо кидати сюди. Тут такі камні прикольні. Беремо жабки, кидаємо, приходимо сюди і кидаємо. Так тоді в нас риба скидується. Типа випригує з води і обратно. А зараз взагалі ніяких признаків. Як будто тут риби взагалі зроду не було. Жесть. Не, ну это день первый. Словили только... Что мы только словили? Водоросли. Правильно, водоросли. Правильно. Ты правильно, черт возьми, ты правильно, черт возьми, мыслишь. Мачо-мен. Давай по-другому попробуем. Как? А типа через это? Да. Давай. Оно мачо-мен стоит. Туда. А так вроде как даже дальше. По-моему, никто. О, у нас уже видос заканчивается почти. Вот такой прикольный вид. І тут ми нічого не словили. До побачення. Ага. Давай, пока. Все.